Всем привет, привет, друзья! С вами снова я, Соня Скай. И сегодня я знаю, что вы очень-очень много просмотров и лайков на ваш ровный ферс поставили. И, ну, я снимаю про голубцы. Мы сегодня будем готовить голубцы. Я зроблю их дуже легко и швидко. Вчіться з мене. Для цього нам потрібно відварний рис. Нам потрібна морква і цибулька обжарена. І, звичайно ж, нам потрібна капусточка. А як зробити таку, як нам треба? Треба її поставити у мікрохвильову піч. І щоб листочки розділялись. І ми поставили її у мікрохвильову піч. І ось. Вуаля! Вона стала наче відварна, правда? Да. Ну все, починаємо? Да. Ой, ми забули про фарш. Він індичий і дуже корисний. Ну що, давай змішувати інгредієнти. Да. Мама мені ложечкою допомогла. Вона, як завжди, найлучша у світі. Зараз ліпим котлети, а потім варимо з них зелье. Я хочу зліпити котлетку. Перша тюфтелька. Але треба спочатку їх перемішати. Перемішуємо добре, добре. Друга тюфтелька. Я роблю тюфтельного сніговика. Да-да, вам не почулось тюфтельного. Не снігу, а тюфтелю. Це такий собі антистрес. Слайм. Слайм. Ребята, мама ось оцеплялась, як вони повинні виглядати. Ви тільки що бачили. І я спробую теж відкрепити. Тримайте до мене кулачки. Аккуратно, щоб не повредити, мама говорила. Так, давай ось тут трошки роби надріз. Так. Ну. Як, Соня, виходить? Ну, так собі, я трошки тут повредила, ти не против. Ні, не проти. Я дуже хочу. Ой. Давай, в тебе все вийде. Я хочу спробувати листи. Давай, давай. Дякую. О, молодець. Ти хазяєчка. Ой, давай, то давай. Дирки. Нічого, тяни, тяни його. Я молодець. Я хочу ще один спробувати. Клас. Я хочу спробувати. Можна спробувати? Можна, можна? Да, да, да. Молодець. Можна спробувати на вкус. А ти будеш пробувати? Ага. Ну, а як тобі капусточка? Неплохо, но так себе. Ребята, я буду робити зараз справжні голубці. Ось мама мені на бракованому показала, і я поняла, як це. І зараз я буду робити голубці вперше. Підтримуйте мене. О! Ех, тюфтелька не получається. Погано, я ложку зачерпнула. О! Так тебе нормально. Ось так. Как-то... Сложно. Ні. Ти перегорнула, ми його укриваємо. А-а-а. Ось сюди укрили, потім з однієї сторони укрили, з другої і перевернули. І все, голубець готов. Голубець готов. Складай його до мого. До твого? А ось цей можна їсти?
Ще не можна, ми їх не зварили і соус ще не зробили. Соус? Ну, звичайно, бери наступного листочка. Лістик. На верхні балкони. Ну, трошки. Ну, нічого. В тебе все вийде. А до такого я маленька осталась. Бери, клади, клади. Я нормально хочу ложку взяти. Вот. Вот. Потом вот. А потом заворачиваем вот. Голубец. Я сказала голубец. Это круто. Крутое слово голубец. Так як в тебе виходить? Ти молодчинка. Молодчинка? О, в тебе виходить ідеально. Клас! Перший раз увесь правильний? Да, перший раз увесь правильний, молодець. Ой-ой-ой. Клас! А це не бракований? Ні, ну якщо не подратий, то все нормально. У нас молода капусточка, то вона така ніжна, ніжна. У нас щось дуже багато фарша вийшло. Будемо з них тюфтельки робити, да? Угу. Клас. Спробую на вкус. Ну, звичайно. А якщо не сподобається, то їж їх. Три більше тоді достанеться. Так? Так, мам? Угу. І друга паля. Клас! Умнічка. Так. Чого я? Так, ну і згідно нашої рецептури, ми беремо сметанки, додаємо, потім кетчупа і перемішуємо. Ось так Соня готує. Я так чешусь. І у нас трохи є незапланована страва. Це ось таке серце від Соні, приготоване з любов'ю. Ось це я полила цим соком, і воно стікало на пол, і я поклала на сок. Угу. Ось так, гарно. Я роблю зараз. Ну, щось. Ще щось, так. Да? Соня, а хто буде прибирати? Ніхто. Ніхто? Саме прибирайте. А, воно зникне, мабуть, так? Да, зникне. Ой. Чуть не прилила фарш. І ще більше було фарша. Так, а ми кладемо ось ці голубці наші в те, що я вам показувала. Бачите, воно вже закипіло. Ось так. І чекаємо 40 хвилин. Накриваємо кришечкою. Ребята, прийшло время пробувати. Я боюсь. Обережно, щоб не гаряче. Вкусно. Підписуйтесь на канал і все зробіть. Поставте лайки, підписуйтесь на канал. Опять же, ставте колокольчики. Всім пока-пока!